Якщо відео починається з цієї вставки, значить наша поїздка на Петрос все ж пішла не так, як ми хотіли. І коли я записував це відео, то насправді уявляв собі можливі проблеми саме на блокпостах із прикордонниками. Адже їхати в гори ми вирішили в перші дні після того, як у всіх закінчилися відстрочки. Та реальність була зовсім іншою, і проблеми виникли там, де їх не зовсім і очікували. Але про все по порядку. Починалась історія з того, що в середині лютого в Україну прийшов морозний антициклон. І Роман, який вже довго чекав такої погоди, сказав: не варто пускати можливість, треба їхати. Я не міг йому заперечити, і вже на вихідних ми компанією вирушили в гори з метою піднятися на Петрос і Говару. Хоча для цього сходження дозвіл від прикордонників особливо не був потрібен, ми чемно подали інформацію в Мукачівський загін і за 2 дні вже мали підтвердження. Як це правильно робити, я детально розповідав у відео про Чорну Гору, тому тут зупинятися вже не буду. Ну і на цьому здавалося все, можна їхати. Але тут я усвідомлено допускаю величезну помилку, і навіть декілька. З найголовнішого, бажаючи полегшити рюкзак, беру одяг без запасу на непередбачувані обставини, а вони, як завжди, не оминають. Мороз стає більшим, вітер сильнішим, а я змерзаю так, що навіть не знімаю ті кадри, про які мріяв. А ще на додачу переоцінюю універсальність своїх ланцюгів і кілька разів мало не зриваюся зі схилу на Петросі, хоча для 99% маршрутів у Карпатах їх раніше було цілком достатньо. Тому скажу банальну річ, але ніколи не переоцінюйте свої фізичні можливості і готуйтесь в походи максимально відповідально, особливо взимку. Адже в цей час, крім стандартних проблем, на морозі їжа замерзає, рухи теж обморожуються, а техніка працює втричі менше, як ви собі плануєте. Ну, але якщо ви це все знаєте, то не відключайтесь, бо кілька гарних кадрів я все ж маю, а сам похід вийшов по-справжньому зимовим. Отож, в перший день ми виїхали з Кам'янця-Подільського з планами просто дійти до підніжжя Петроса і там заночувати. По відстані це всього кілька кілометрів, тому особливо спішити не було сенсу і за хорошої погоди могли собі дозволити відволікатися на різні дрібниці. До речі, хто буде планувати щось аналогічне, то для зимового сходження оптимальним є маршрут з Лазищини до полонини Головчаська. Тут є можливість по більш-менш нормальній дорозі доїхати на автомобілі до пункту Козміщик, а вже звідти йти пішки. Авто ми, як завжди, залишили десь поближче до точки старту і зараз йдемо на полонину Головчаську. Краєвиди, все навколо відкрито, ну і сонце досить тепло. І якихось таких проблем поки що у нас не виникло, особливо з того, що ми очікували на блокпостах. Бо поїхали буквально в перші дні після того, як закінчилися усіх відстрочки, і зараз могло бути по-різному, але ніби поки добре. Йдемо далі, прикордонників ще не бачили. Ось це позаду є перший перехисток тут по маршруту, і по великому рахунку сюди навіть можна доїхати автомобілем. Ну, дорога в такому більш-менш нормальному стані. Єдине, що думаю, цього не варто робити, щоб там якби лишнє її не розбивати, але все-таки така можливість є. Напевно, для рятувальників зробили, щоб сюди можна було швидше доїжджати. Ось так тут все виглядає. Є багато досить місць, щоб переночувати. Ось сюди матраси. І навіть є пічка в дуже хорошому стані, можна палити. Але й одразу прохання бути відповідальним, не ламати тут, не залишати сміття, ну і просто ставитися до цього як до важливої роботи, яку хтось виконує. Просто в тебе желудок, як у всіх нас, тому ми такі думаємо, ну, в тебе... Дякую, тепер це буде на ютубі. Твої слова ніколи ніхто не забуде.
По суті, ми вже піднялися якраз на полонину, Головчеська майже. Тут позаду, бачимо, є дуже гарна колиба. Можна заночувати, але там поки зайнято. Пройдемося трішки далі. От, в сторону Петроса, там зараз будуть ще колиби. Ну, погода сьогодні просто чудова і по краєвидах так все проглядається гарно. Надіємося, буде і захід гарний, і також, що завтра особливо чекаємо на схід сонця. Тут, після виходу з лісу, вже відчувається справжня зима. І снігу місцями насипало дуже багато. При цьому лежить він в такому ідеальному форматі, коли вже не провалюєшся по пояс, бо знизу є твердий фірн, але й водночас все виглядає супер м'яким, адже зверху насипало свіжого пухляку. Особисто дуже люблю такі Карпати. Особливо ці засніжені смереки, які асоціативно нагадують картинки Скандинавії, що закарбувались в пам'яті з різних фільмів та, як не дивно, комп'ютерних ігор з дитинства. Оце ми вийшли на полонину Головчеська. Тут дуже багато колиб різних, але більшість з них зараз зачинені. От, з різних причин. І окремі слугують чисто як прихисток. Зараз ми пошукаємо, які з них залишили як рятувальні такі пункти, і туди подивимося вже, що там будемо ночувати. Поки що попередньо переглянули, більшість колиб закриті, знайшли тільки оцю, яка відмічена якраз на карті як рятувальний пункт. Тут зараз розкладемося. Але ще насправді є варіант трішки піти там вище, подивитися, ну і просто перейти абсолютно всі, бо ми тільки так ніби з грубшого глянули, закрито там було. Ось. І ну, навіть таке теж прохання, коли би все-таки не ламати, не відкривати, якщо вони закриті, того що тут люди багато вкладають праці для того, щоб вони взагалі функціонували як такі. От. І ми сюди прийшли, там купа сміття, всього іншого, жаль, що з собою не зносять. Ну, але якось же так. Зараз трішки треба, щоб правильно утеплитися. Ну, там може якісь перекусити, і в нас ще досить багато часу, будемо думати, що робити до вечора. Ось у цій колибі, яка відкрита, ось так, є просто такий трап, де можна розкласти собі каремати, лягти. Ну і такі стіни оббиті, стіл. Пічки немає, але теоретично тут щось можна там з вогнищем придумувати собі. Хоча я думаю, що не варто, бо от, судячи по стану, спалювали її вже не раз. Ну тут на градусів так, не знаю, 4 тепліше, ніж на дворі. Ну, ми вже зайшли, я так бачу, трошки прогріваємо це все. Може бути складені? Так. Да. Воно так краще поміщається тоді. Склади лапки. Не вмієш ти запалювати. Поняв. Піца і плов під Петросом не може бути нічого кращого. Ще навіть повноцінний вечір не наступив, але йду я, лягаю в спальник, бо дуже сьогодні холодно. Не знаю навіть скільки там морозу, але десь, напевно, біля мінус 15. Ось. І по спорядженні, ну так собі, я особисто не маю аж супер теплих речей. Треба якби комбінувати це все разом, щоб не замерзнути. Ну, але навколо теж гарно, вийшов ще подивитися. Таке і вже буду чекати вечора. Свій підйом на Петрос ми планували починати ще вночі, щоб зустріти світанок на його вершині. Тому вечір у нас був недовгим і більшість досить швидко полягали спати. Та, чесно кажучи, прокидатися о 3:45 ранку, коли навколо тебе 15 градусів морозу, далеко не найкраще відчуття, через що перші хвилини збирання – це практично суцільна мовчанка.
От секрет, що він завжди перший йде. Так, зібралася ми вийти на світанок десь в годині 4, але, як завжди, поки все завершило, то вже десь біля 5, може більше. Йдемо зараз на Патрос полегенько. Ну і якийсь такий вітер, що у прогнозах його не мало бути. Але нічого, думаю, все буде нормально. Перший привал. Даша, ти будеш щось ховати в лісі? Ну, ми ховаємо з Давідом. Можеш карімат, може собі скинути, він здоровий дуже. Так вирішили полегшити трохи рюкзаки і заодно, щоб переналаштувати все своє спорядження. Вже починає світати, виходимо якраз майже на вершину Петруса. І з цих помилок стільки накопичилося по дорозі, що я вам їх просто мушу зробити окремим розділом, бо так не варто робити, як ми зараз робимо. Ну, як я роблю в всякому разі. Встигли ми буквально на сам схід сонця якраз. Але так замерз у руки, що навіть не встиг зняти той момент, коли воно з'являється за гір. Але поки все одно якось вийшло краще, ніж очікував. Виділи тільки мармеладки сильні? Все, ти молодець, справилась. Герой! Отож, коли сонце сходить влітку, то в ясний день зазвичай стає тепло. І хочеться подовше побути на вершині, порозглядати навколишні гори, поговорити з такими ж туристами. Але взимку це так не працює. Або працює, але не так. Бо в мінус 15 повітря, можливо й нижче, швидко розставляють пріоритети і вже через півгодини тупцювання на місці бажання спускатись переважає над всім іншим. Все, позамерзали ми вже трохи тут наверху. Йдемо вниз, але ранок то загалом був дуже гарний з краєвидом. Жаль, взимку цього я не можу передати все, бо я знімаю там буквально раз в 10-15 хвилин, і то там пару секунд того, що руки замерзли, не можу нічого нажимати. І взагалі не хочеться навіть доставати щось. Тут камера чомусь виключилась, що я вчасно не побачив, тому замість філософських текстів тримайте ще кілька кадрів Чорногірського хребта, далекого Садовецького масиву та прекрасних, але, на жаль, зараз недоступних Мармаросів. Ну і хто плануватиме зимовий підйом вперше, зацініть крутизну схилу на Петросі. І одразу ж подумайте, де ви візьмете кішки, бо без них сюди навіть не думайте. Отож, ми досить швидко спустились і вже, щоб не шукати нічого нового, вирішили повернутися на полонину, де ночували, щоб перепакувати речі, набрати води та в відносно комфортних умовах пообідати. Адже через ранній підйом ми сильно зголодніли, а більша частина дня, яка залишилась, відчувала цілу купу пригод. Попередньо планували тут ще одну ніч ночувати, але
Там в силу різних знайомств зараз один там Артем пішов на Говерло, і він сказав, що на перемичці там якраз є вільні місця під Говерлою, ну і якби нам завтра туди буде менше підніматися. Тому залишаємо цю колибу, йдемо, будемо ночувати там, і якщо все нормально, то завтра ще зранку піднімемося на Говерло туди. Та власне чому ми не планували це робити одразу? Тому що рекреаційний пункт Перемичка є дуже популярним для великих комерційних груп, і там майже завжди зайнято, особливо у вихідні. І маючи подібний досвід в минулому, вирішили просто не конкурувати за місця з іншими, а спокійно побути окремо невеликою компанією. Але тепер, вже знаючи, що там пусто, прийняли рішення прийти поближче до Говерла. Без попередньої домовленості краща їжа в походах. 1, 2, 3. Вас не питаю. Ось тут поряд є ще одне місце, де можна заховатися від якоїсь негоди, там, перечекати грозу або ще щось таке. Ось такий от навіс. Ну, особливо там не буде суперкомфортно, але тим не менше в горах інколи таке дуже добре. Ми вже дійшли до Перемички під Говерлою. Тут є 3 таких будиночки, от один і там ще 2 ззаді, для того, щоб було можна зупинитися. Ну і загалом ця територія огороджена, тут якби є там лавочки, такий більш цивілізований варіант. Цим опікується Нацпарк, і тут, до речі, збирають кошти влітку, наскільки я там пам'ятаю. А зараз ми підемо десь, подивимося одну хату, тут якраз Артем ще десь є той, який нас сюди покликав. І покажу вам, як воно все всередині виглядає. Спочатку найбільш комфортна колиба, яка розташована посередині, нам здалась зайнятою. І щоб нікому не заважати, ми вирішили зупинитися в тій першій, що знаходиться дещо відокремлено, на самому початку території. Але оскільки пічка тут зовсім не хотіла горіти і сильно диміла, ми вирішили повернутися в більш комфортні умови, враховуючи, що крім нас там так ніхто і не з'являвся. Ось в цій колибі отак от. Тут більш обжито, я так розумію, що хтось недавно був, може ще є. А може це Артем залишив свої речі, ну ми побачимо пізніше. Ну і цей будинок, він відносно найкращий. Але, чесно кажучи, я в туристичних місцях такі моменти не люблю. Бачите, вже хтось розбив. Можливо, було закрито, відкривав. Можливо, ще щось. І якась така, знаєте, відповідальність за оці речі. Ось так от всередині тут волонтерський склад. Ну і величезний такий конференц-зал, по суті, з історією Карпат і всім іншим. Ну і там наверху місця для того, щоб жити. Далі в нас був один із довгих зимових вечорів, коли ти вже трохи втомлений, але спати ще не хочеться, і куди спішити вже теж немає потреби. Навколо тебе ясна зоряна ніч, силуети найвищих вершин Карпат і з найголовнішого затишок, який отримуєш від теплої пічки та чудової компанії. Тому, не дивлячись на досить сильний мороз на вулиці, ми по-справжньому розслаблено відпочивали, знаходячись далеко від цивілізації і шуму міст.
Ночувати в таких колибах, де є пічка, це просто щось по відчуттях неймовірне. Тому що ти зранку вдягаєшся, все тепле, висушене, класно. Можна тепер йти на мороз. Все, дякую. Так, отут такі місця, в принципі, можна там захиститися від негоди і навіть переночувати. От, є навіть місце десь якесь типу багаття, але тут не рекомендується, бо можна спалити всю хижину. Ось тут є такий пункт виклику рятувальників. Можна там. І наверху на будинку є ще сонячна панель, яка це все живить. Не знаю, чи працює. Краще не перевіряти, але така можливість тут якби є. Так, ми вирішили підніматися на Говерлу без рюкзаків, щоб було швидше і легше, бо тут якраз був Артем, якщо я правильно ім'я пам'ятаю, якщо побачиш, вибачай. І зараз буквально там, думаю, півгодинки, там 40 хвилин ми вийдемо. Подивимося, відмітимося, що ми там були в зимовому поході, і тоді вже поїдемо додому. Зараз взимку вона виглядає зовсім по-іншому, безлюдна. І десь на метрів, напевно, 1,5-2 вище. Того, що зараз от оці, бачите, рівень, так, де воно? Ось дзеркало. Воно знаходиться, по суті, у мене під ногами. Тобто рівень дзеркала, він якби біля самої землі. І то це його розчистили просто-напросто. А ось там от позаду бачимо, що снігом засипало там, ну так, десь до половини оцих всіх хрестів. Тому, ну, можна сказати, що її висота взимку десь не 2061 метр, а напевно 2063. Щелепа замерзла, не можу поки говорити, краще покажу вам краєвиди. Вони тут досить гарні. А, ти нічого не виробляєш там, ні? Ні, так просто. Найкращі краєвиди для мене все одно там позаду Чорногора. Я туди повертаюся з великим задоволенням кожного разу і надіюся, що ще теж схожу там навесні чи влітку, як мінімум. Ну а Говерла, як завжди, кажу собі, що більше туди не піду,
але кожного року знаходяться причини, через які потрібно повертатися. Цей похід, він у нас був такий особливий. Я думаю, що я вже сказав всі проблеми на початку. І сьогодні ми їх намагалися максимально уникати вже, і стало плюс трішки тепліше. Десь мінус 12 було зранку, що нам теж полегшило взагалі цей підйом. Ну і зараз буду милуватися чисто для себе цими всіма краєвидами, бо камера все одно все не встигне зняти, а батарея розряджається дуже швидко. Сьогоднішній день в плані вражень він значно цікавіший, хоча тому що вони більш позитивні. Але якщо зараз так от йдемо, то відчувається все ж така легкість, коли ти вже не очікував, що тобі все вдасться, але все ж таки зійшов, пройшов маршрут до кінця, так як собі планував, і власне краєвиди теж якби не підвели. Підвела лише моя халатність. Ну і коли ти йдеш на спуск після кількох днів походу, то зазвичай включається автоматизм, і ти щоразу менше звертаєш увагу на красу навколо. Трохи додається загальна втома, трохи притуплюється сприйняття пейзажів, десь розумієш, що вони хоч і гарні, але подібні до тих, які ти бачив раніше. В нашому випадку емоцій додавала неймовірна сонячна погода, і якесь відчуття внутрішнього задоволення, через прожиті пригоди та розуміння, що все погане все одно забудеться, а теплі спогади залишаться. Тому ми повільно, кожен зі своїми враженнями, поверталися до точки старту, ще не зовсім усвідомлюючи, наскільки чудовою була ця поїздка. Видели? Все.